Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі «Шахи для всіх». В цьому відео ми розглянемо цікаву партію ще одної учасниці Всесвітньої шахової олімпіади у складі жіночої збірної України, міжнародного майстра з Херсону Інни Гапоненко. Це її поєдинок з останнього 11-го туру на четвертій дошці, де вона грала проти молодої румунської шахістки, міжнародного майстра серед жінок Міруни Дарії Легасі. Е4 зіграла Інна, у відповідь С5 – сицилійський захист. Однак українська шахістка не обрала основний хід кінь F3, а поставила пішака на С3. Це система Алапіна, яка зазвичай призводить до більш спокійної гри. Після Д5 розмін, далі Д4, кінь С6, кінь F3, і чорні зробили неосновний хід слон F5. Зазвичай слона тут ставлять на Ж4. Інші варіанти Е7, Е6 або кінь F6. Слон Е3 грає українка, розмін на Д4, кінь Ф6 і ферзь Б3. Інна Гапоненко діє за добре відомою рекомендацією з молоддю Веншпіль. Не будемо забувати, що чорні розіграли сицилійський захист, тому ця румунська шахістка є вправною в тактиці. В такому разі, мабуть, у неї є слабкі місця в позиційній грі, зокрема Веншпілі. Подивимось. Після кінь б'є Д4, слон б'є Д4, А6. Поки що жодна з шахісток не міняє ферзів, чекаючи, що це зробить суперниця. Кінь Д2, Е6, 3-0, і нарешті чорні забирають на Б3, програвши цю невеличку психологічну дуель. Взяття на Б3 конем, слон Д6, Ж3, і після слон Е4, тура Ж1. Король Е7 грають чорні, як ми бачимо, вони розуміють, що в веншпілі король повинен бути розташований поближче до центра, до того ж захищається ще й слон Д6. Слон Ж2 – розмін. На дошці виникла абсолютно рівна позиція, але рівна не значить нічийна. В таких ситуаціях і виявляється талант суперниць, їхній стиль гри, і Міруна Дарія грає H5. Активна шахістка йде пішаком по флангу, наша скромно ставить пішака на F3, обмежуючи коня F6, після H4 нападає на пішака конем. Далі розмін на G3, і тут чорним треба було відразу захистити пішака, зігравши тура АБ8. Але румунка передусім думає не про захист, а про напад. Грає кінь H5, двічі атакуючи пішака білих. І тут нашій шахістці непогано було б все ж таки розміняти ці пішаки. Забрати на Б7, віддавши на G3, далі король С2, і позиція загалом на користь білих. Хоча це так думає комп'ютер, а нам з людської точки зору не дуже це і зрозуміло. Тому, знову ж таки, відповідно до свого стабільного, спокійного стилю гри, Інна Гапоненко передусім намагається не віддати своє, перш ніж забрати чуже. Вона грає слон F2, і після тура АБ8, пішак захищений, треба продовжити маневрувати. Король С2, тура HC8, F4, Б6. Після кінь Б3, кінь чорних повертається на F6. Слон Д4, кінь Д5, тура Е2 і Ж6, попереджаючи просування білого пішака на Ф5. Білі грають кінь Д2, кінь Б4 шах і кінь йде на С6, атакуючи слона. Той йде на Ф2. Тут чорним непогано було б захопити відкриту лінію на королівському фланзі, зігравши тура H8. Але Легасі вже щось задумала на ферзовому фланзі. Ну і що вона могла задумати? Це, звісно, атака на білого короля, незважаючи на те, що на дошці вже мало фігур. Слон С5 грає румунка, вона послабляє свою пішакову структуру, але тепер лінія Б напіввідкрита. І після кінь Е4, кінь А5. Вочевидь, чорні хочуть зіграти кінь С4 і створити загрози пішакові Б2, хоча він поки що досить надійно захищений. Тому Гапоненко грає тура ЕД2, загрожуючи вторгненням, і тут її суперниця робить дуже серйозну помилку. Вочевидь, треба було все ж таки захиститися, зіграти тура С7, і далі у білих немає великої переваги. Наприклад, Ж4, кінь С4, тура Е2, тура Д8, далі розмінялися, Б3, кінь Б6, С4, у білих невеличка перевага завдяки кращій пішаковій структурі. Але румунська шахістка вже не могла зупинитися. Вона попереду бачила лише короля суперниці, а про свого забула. Зіграла кінь С4, пропустивши шах, ну і тут краще було відійти королем на Ф8, щоб хід кінь Ф6 робився без шаху. Але ще й тут помиляється румунка. Після шаху король F8, тура H1, і виявляється, що взяття на B2 нічого чорним не дає. Білі просто відходять, і мат отримує саме чорний король. Подивіться, після тура G2, тура H8, красивий варіант з жертвою коня. Віддаємо легко фігуру, але забираємо будь-якою турою на F7, і це мат. Бачачи загрозу суперниці, Міруна Дарія зіграла G5, але після точного тура H7 могла вже з чистою совістю здатися. Загрожує взяття на F7 з матом, тому чорні ще віддали коня. Після взяття король Е7, але це вже дитячі пустощі, особливо для Інни Гапоненко, такої досвідченої шахістки. Вона відійшла, F7, F5, звісно, не зіграєш, пішак зв'язаний, тому розмін на F4, тура G8, але акуратний хід тура D2, після чого шах тура G1 нічого не дає. Тому тура G4, взяття на C5 з загрозою тура D7, і тут Міруна Дарія Легасі здаласі. Ось така партія, в якій Інна Гапоненко без проблем довела свою перевагу в класі. Нагадаю, що 3,5 на півочки закінчився цей матч, але, на жаль, все було вже втрачено в попередньому матчі, де Україна програла Сполученим Штатам. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення.